Весняний благоустрій у мікрорайоні Пасічна. Тут молодіжні активісти спільно з депутатами міськради посадили понад 200 молодих саджанців. Це, зокрема, каштани, ялинки та кущі. Житлові квартали, тамтешні школи та дитсадки – це місця, де посадили саджанці. Мешканці мікрорайону позитивно оцінюють екологічну толоку. Мені подобається, що тут садять дерева. Це корисно для довкілля. Прибрати довкілля взялися педагоги та учні 18-ї школи. Їхня акція «Посади дерево» – це трудове виховання. Справа в тому, що дітям подобається. В першу чергу ми виховуємо любов до праці. Це зараз діти, у них урок трудового навчання, і вони з великим задоволенням беруть участь в цих акціях і в прибираннях, і в посадці дерев. І я думаю, що саме такими прикладами їх виховуємо. Депутат тамтешнього виборчого округу Роман Харук пояснює, наразі у мікрорайоні ведеться активна забудова, тому потрібно відновити зелені посадки замість зрізаних дерев. Саме важливе, щоб учасниками таких акцій були самі мешканці, самі і в тому числі діти, бо дітей треба виховувати саме на живому прикладі. Якщо дитинка сама посадить дерево, візьме в свої руки, то звичайно, з такої дитини і виросте велика людина. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.